до сих пор ведутся достаточно рьяные споры вокруг грибов. Грибы – это короли вкуса. Так, користь чи шкода грибів? Далі найцікавіше. Гриби – абсолютний чемпіон за вмістом білка. То есть сырой гриб в среднем содержит где-то от 3 до 5% белка. Если говорить о высушенном грибе, то вычтите его влажность, и вы получите колоссальное количество белка, сопоставимое с лучшими растительными аналогами типа сои или даже мяса. Цей продукт містить мало жирів, близько 1%. Короли грибов – это, конечно, белые грибы, белые грузди и рыжики. Ко второй категории чуть менее пищевой высокой ценности мы будем относить подберезовики, подосиновики, лисички и некоторые другие грибы. Наши любимые шампиньоны относятся только к третьей категории, а четвертая категория занимает рядовка, сыроежки и, как ни странно, вешенки. Гриби багаті вітамінами групи В, В1, В2, В6. Також у них багато серцевого вітаміну ПП – нікотинової кислоти, що доводить їх користь для організму людини. Більшу пищову цінність, безспорно, составляє шляпка. Вот. Все, так скажем, грибники настаивают на том, чтобы все-таки, если у гриба есть кожица, то ее нужно снимать. Ще в грибах багато солей, заліза, також в них містяться цинк, йод, мідь, необхідні для підтримки імунітету. Вони не втрачають своєї енергетичної цінності і полезних веществ після термічної обробки. Я категорично настаиваю на термічній обробці грибів, особливо зібраних в дикому виді. Зачастую люди по незнанню збирають цей продукт в не в нужном месте с несоблюдением норм гигиены, и мы видим просто пищевое отравление на фоне плохо термически, так скажем, проваренного продукта. Приголомшливо багатий хімічний склад і унікальні властивості грибів розбавлені тією ж ложкою дьогтю, без якої не буває бочки меду. Это, конечно, достаточно тяжелый продукт. То есть я не могу рекомендовать этот продукт для ежедневного приема. То есть это все-таки больше банкетное блюдо. Гриби містять у великій кількості хітин, який людським організмом практично не засвоюється. У грибів є ще одне вкрай шкідливе для здоров'я властивість – здатність накопичувати небезпечні речовини, пари важких металів та радіоактивні речовини. Рекомендується тільки в дорослому віці, тобто діти до 12 років, в общем-то, гриби не повинні употребляти взагалі, або можуть приймати їх тільки індивідуально іноді. Надмірне захоплення будь-яким продуктом харчування може викликати вкрай негативні наслідки. І гриби в цьому сенсі нічим не відрізняються від будь-якої іншої їжі. Так що їсти гриби чи ні – це справа смаку.